тепер перейдімо до ще однієї надважливої теми – подій, що тривогою відгукуються у серцях українців. Невідомі бандити у Криму захопили Верховну Раду півострова і будівлю уряду і визнають своїм президентом Віктора Януковича. Зі всіма подробицями наші кореспонденти. Невідомі захопили приміщення кримського парламенту та уряду після 4-ї ранку. Туди увірвалися майже по 30-50 чоловік у чорних камуфляжах зі зброєю. Вони роззброїли міліціонерів, яких було не більше 10 в кожній будівлі. Потім їх відпустили та віддали зброю. Над будівлями повісили російські прапори. Свідками та навіть учасниками подій стали проросійські мітингувальники, які будували вночі барикади біля парламенту. Вони стверджують, що нападники мали великі рюкзаки зі зброєю, називали себе росіянами і обіцяли зробити так, як скаже народ Криму. Ви ж хто? Ми росіяни. Я кажу, ви за кого? Ми за Росію. Ми росіяни. Я кажу, ну так своїх же що лежить-то? Без стрільби. Приміщення кримського парламенту та уряду досі захоплені невідомими. Голові кримського уряду Анатолію Могильову вдалося поспілкуватися з терористами, але безрезультатно. Натомість до приміщення парламенту Криму пропустили спікера Константінова і депутатів. Там відбулося засідання президії, на якому вирішили провести позачергову сесію. Мітингувальники прорвали кордон із правоохоронців. Представники проросійських організацій зайняли простір перед барикадами. Понад 500 людей вимагають повернення до кримської конституції 1992 року. Вони підтримують екс-президента Віктора Януковича. Проросійські сили заявляють, що віднині столиця півдня та сходу України – Севастополь. Річ йде про можливості повернення Конституції 1992 року Республіки Крим, яка на договірних відносинах буде встановлювати відносини з Києвом. Ми признаємо президента Януковича. Вопросов много к Януковичу, но он единственный законно избранный президент. Мы пришли за референдум. Мы хотим жить в дружбе с людьми, с татарами, с русскими, с болгарами, с греками. Штурмувати захоплені приміщення правоохоронці поки не планують. Тривають переговори. Для того, чтобы принимать штурм здания, говорить о штурме здания, необходимо понимать, о чем идет речь, так сказать, найти вначале хотя бы какие-то переговоры. Я полагаю, что будет идти переговорный процесс. Сесія мала розпочатися о 14-й годині, але зв'язку зсередини парламенту немає. Константінов вирішив внести на розгляд питання про проведення референдуму щодо розширення повноважень автономії, економічної ситуації та звіту роботи уряду Криму. Буде винесено перший вопрос – це про проведення всекримського референдуму 25 мая о розширенні повноважень автономної республіки Крим. Вопрос второй – об економічній ситуації, которая сложилась в автономии и отчете правительства. Вранці в кількох місцях Криму були помічені російські БТРи, але їх перехопила Українська служба безпеки. І вже о півдні техніку повернули до місця дислокації. Генеральна прокуратура України за фактом захоплення приміщення кримської влади відкрила кримінальне провадження за статтею «Теракт». Олексіна Дорогань, Андрій Псом, «Факти», ICTV.